Ще місяць тому стіни найстарішої будівлі Харкова були білими, а тепер блакитні. Це викликало обурення серед низки харківських архітекторів та активістів. На їхню думку, собор має бути таким, яким його зафіксували давні історичні джерела. З 17-го сторіччя Свято-Покровський собор фіксували саме білим. До сьогодні жодного разу колір не змінювали. Активісти вважають, що перефарбуванням знищили архітектурну пам'ятку. Ця будівля – пам'ятка архітектурної спадщини національного значення, побудована у стилі українського козачого барокко. Вона має бути білою. Ці кольори, які зараз використовані на цій забудівлі, тобто яскраво-блакитний та білий, це притаманно московським церквам. Не на камеру працівники єпархії кажуть, роботи провели через те, що почала обсипатися штукатурка. На питання щодо зміни кольору собору відповіді ми так і не отримали. Прес-служба у відпустці. Натомість відвідувачі храму кажуть, трагедії у зміні кольору та стилю релігійної споруди не бачать. Ну, пам'ятник архітектури то зберігся в цілому? Зберігся. Я думаю, що це не має значення. Я сюди ходжу, ну, дуже довгий час, ну, більше там давно. І мені подобається зараз, яким храм став, сюди приємно зайти, ти відчуваєш якусь енергетику. Я вважаю, що це якби стає візитівкою Харкова, що як небо, тобто Бог в нас на небі, відповідно такого кольору і храм. Низка громадських діячів одразу ж звернулася до департаменту містобудування та архітектури облдержадміністрації. Там відповіли, дозволу на проведення робіт не давали. Саме тому активісти написали до Міністерства культури і отримали таку відповідь. Погоджень відповідної науково-проектної документації та дозволів на проведення будь-яких робіт на вказаній пам'ятці міністерством не надавалося. Міністерство культури звернулося до настоятеля Свято-Покровського монастиря з вимогою припинити проведення будь-яких робіт та надати пояснення. Наразі ніякі роботи на території не проводяться. Будівлю вже повністю перефарбували. У листі заступниця міністра культури не зазначила, що стінам храму треба повернути білий колір. Судячи з того, що в листі написано, про це мова не йде в листі. Але, звісно, ми вважаємо, що це має бути повернено до первісного вигляду. Активісти мають намір і в подальшому наполягати на перефарбуванні, бо вважають, що було порушено закон. Вікторія Бондаренко та Вадим Максименко. Медіагрупа «Об'єктив».